Добрий вечір! Ви знову на Віллі Шафран. І знову з вами програма «Мар'яничі на ніч». Це, до речі, не означає, що цю програму ви не можете дивитися коли-небудь вранці, в обід чи глибокої ночі. Дивіться нас тоді, коли вам справді захочеться. Передивляйтеся і переслуховуйте. А сьогодні з нами традиційно Юрко Романів, Сергій Гурін, Мар'яна Савка. Разом ми творимо тріо «Мар'яничі». Тріо «Мар'яничі» сьогодні мріє про Париж, про концерт у Парижі. І, може, не випадково ми запросили сьогодні людину, яка частенько буває в Парижі. Ну, вона, правда, не зі світу музики, вона зі світу, який мені особисто завжди здається надзвичайним, казковим, якимось таким, про який тільки пишуть у фешн-журналах. Людина з глянцю, дизайнерка. Українська дизайнерка, яка підкорила, зокрема, Париж і не лише. Наша львів'янка Олена Дац. Мар'яничі на ніч. Ти чуєш? Це означає, що сьогодні цілий вечір з нами будуть музиканти. Це особливий формат, коли музиканти Тріо Мар'яничі, Юрко Романів і Сергій Гурін створюють настрій для нашої розмови. Ну, ви вже зрозуміли, що наша розмова з Оленою Дац. Оленка, я вітаю тебе на нашій Віллі Шафран. Дякую, дуже дякую за запрошення. Нарешті я сюди потрапила, занурилась в цю таку загадкову і чарівну атмосферу. Дуже дякую, дуже приємно. Я думаю, що ми сьогодні, знаєш, будемо досить розслаблятися, бо така невимушена наша тема, а з іншого боку вона така, така якась всіх цікавить. Всі хочуть засирнути за лиштунки. От що там відбувається в цьому світі фешн? Де такі беруться красуні? Як вони потрапляють на глянцеві сторінки? Ну, ти ж розумієш, мода – це не тільки суконки і покази, і мода. Це весь величезний світ – кіно, театр, книжки. Тобто ти можеш знайти для себе саме те, що тобі подобається. І це теж буде модно, що модно читати, що, який фільм модно дивитись. Тобто це все-все, що навколо тебе. Кажуть, що зверху все це дуже виглядає легко, ефірно, яскраво, з таким блиском, знаєш. Але за всім цим має бути якась праця, як мені здається. Так, ти не бачила мене з моїми 50 валізками по Парижу, так. Потім з них дістаються ці ефемерні образи і ці всі легкі сукні, але так справді, за тим треба мати добрі м'язи і бути таким трошки сильним. Слухай, ну, виглядає, що це якесь таке здійснення мрії. От те, що, чим ти зараз займаєшся і взагалі потрапити в Париж. Ну, ти знаєш, я ніколи, в мене ніколи не було на меті стати саме дизайнером. Тобто, коли я думала, що я хочу робити, як піде моє життя, знову ж таки, я просто хотіла мати його красивим, веселим, захоплюючим. І коли я подумала, а що ж, ну, чим займатися, щоб навколо мене були цікаві люди, гарні подорожі, нові зустрічі, і, ну, багато всього красивого. І якраз от саме мода, напевно, вона дає можливість, і ти можеш, ну, бути в тому, купатися в цій всій красі. Ну, до речі, ми такі модні сьогодні сидимо, не просто так. От Оленка прийшла з такою сукнею, з такою спідницею для мене фантастичною. Таке трошки зефірка трошки. Так, справді, знаєш, як піна морська, зефірка, дуже це цікаво виглядає. Мені дуже подобається стиль романтики. І
знову ж таки, в цьому нашому такому в цій урбаністиці всі, мені здається, що кожна дівчинка хоче десь почути себе в будуарі. Знову ж таки, на вільний шафран. І мені здається, що це якраз те, що нам усім в житті деколи потрібно. Трошки зупинитися, спокійно помріяти, почитати красиву книжку. Ну, тобто, нікуди не бігти, а спокійно, красиво споглядати, почати на кінець споглядати і насолоджуватись життям. Дівчинка Оленка, маленька, була такою принцесою, яка вже одягала ось такі от всякі зефірні сукеночки. Чи вона була якоюсь такою, ну скажімо, задирикуватою? Якою ти була в дитинстві? Дівчинці Оленці дуже пощастило на багато гарних зустрічей, дуже цікавих і дуже різних, які були і бальні танці, тобто гламур, знову ж таки мода. І в той самий час моя коліжанка Соломійка Чубай і вірші її тата, які, напевно, теж багато чого для мене так дали в дитинстві. Тобто весь цей андеграунд в підвалі, художники, от це все особливо, коли ти підліток, це дуже цікаво. Тобто так якось життя мене зводило з дуже багатьма цікавими людьми і ну, це, напевно, якось сформувало мене в майбутнє, ну, така, як я зараз є. І знову ж таки, далі мені щастить на дуже гарні зустрічі. Я така в тому дякую своїм ангелам. Вже досить тривалий такий, скажімо, творчий шлях подолано. І ти стала людиною, яка є впізнаваною в світі моди, і не тільки в Україні. Покази в Парижі, в Лівані, в різних таких країнах. Ти створила собі якесь особливе цікаве життя, яке вже із подорожами, і зустрічами з дуже різними людьми. Так якось, ну, знову ж таки, це є якби нюанси професії. Тобто Париж – це столиця моди. І кожен дизайнер, який хоче досягти успіху, знову ж таки, є Нью-Йорк, є Мілан. Ну, мені здавалося, що мій стиль, напевно, найбільше записує в цій країні. Обожнює це місто, а це, яке ніколи не спить, так само, як і Нью-Йорк, місто вогнів. А завжди ти просто занурюєшся в нову атмосферу, це аромати краси і моди, і щастя, і всього, що ти собі можеш уявити. Завжди це якісь гарні, цікаві пригоди. І, ну, так, якщо ти хочеш, можливо, говорити про якісь серйозні нюанси професії, то я можу довго про це розповідати, нам не вистачить часу до ранку. В Парижі мені пощастило теж зустріти багато професіоналів, які мені допомогли також з камінчика на камінчик нести українську моду у маси, у світ. Що диявол носить Прада. А які марки, яких дизайнерок, яких дизайнерів в Україні носять, скажімо, справжні такі селебриті, зірки, які з'являються не тільки на українських екранах, але й на світових? Я вірю і я дуже пропагую, мені дуже подобається цей такий слоган
І я за те, що Made in Ukraine – це завжди найкраще, і це почесно, і це поважно. Тому ті люди, які надають перевагу українським дизайнерам і українській моді, тобто вони апріорі стануть відомими, і у них все вдасться. Тобто, тому що ті дизайнери, які це створюють, вони, ну скажімо так, не, можливо, я повторюсь, але несуть тепло людських рук. Тобто кожна річ, як знаєш, як маленьке звірятко загортає соконечко. Тобто кожна річ, яку створив дизайнер, вона має свою історію, хоче щось розповісти. І навіть, знаєш, от приходять до мене дівчата, ти була в мене в галереї. Ой, куди я піду, ця вечірка, що зі мною буде, в мене в житті є робота, нічого я не бачу. Вони, ці сукні є чарівні. Як тільки ти її от маєш, от ти вже сьогодні, ну скажи, ти вже сьогодні опинилась в Парижі, абсолютно, будучи у Львові, навіть якось ти собі створила цей настрій. І ці сукні справді чарівні. Потім ці всі можливості, вони з'являються. Ти опиняєшся десь в круїзі, або десь на чарівній вечірці, або на побаченні, або ще десь. Головне собі придумати, зробити цей маленький подарунок. І знову ж таки, ну, вертаючись до француженок, ти бачиш, як вони вміють собі маленькими такими нюансами робити свято. Тобто вона собі сіла красиво, п'є каву, не поспішає. І в неї вже своє маленьке свято. Тобто от в тих таких маленьких дрібничках, мені здається, і є сенс цього всього. Я думаю, якби ми з тобою зараз десь дефілювали Парижем, ми би, напевно, отримали такі схвальні погляди парижан. І ми зовсім би не хвилювалися, що хтось подумає, боже, що це вона якась прозора спідниця, а це ж там дірочки на ній стільки, може треба заштопати? Коли ми поїдемо з тобою в Париж, ти просто обов'язково мусиш взяти ту спідницю, тим більше вона не дуже багато важить. Ну, за стільки років в мене вже є якісь свої улюблені місця, і просто маст. Це просто маст, коли вже закінчується цей вже Fashion Week, ти вже видихнув, все спокійно. А напроти Мулен Руж є метро, і так як Мерлін Монро, знаєш, коли воно піддуває так, все, і там всі фотографуються. Просто буде прекрасний кадр і спогад. Ти потрапила просто в точку, тому що я мрію, щоб наше Тріо Мар'яничі мало концерт у Парижі. І бажано в якийсь тепліший час, ніж там місяць березень, який дуже пронизливий. Березні прекрасно, пахне мімозою, вже все цвіте. Але дуже так вітряно. Париж прекрасний будь-якої пори, це правда. Так. Оленка, мені завжди цікавило таке, знаєш, питання, чи в тому світі такому красивому, який ми бачимо, існує жорстка і не дуже красива конкуренція. Чи ти відчуваєш це? Чи ти відчуваєш якісь там, скажімо, шпильки? Чи відчуваєш ревнощі? Такі речі, які не дають, скажімо так, розслабитися. Звичайно ж, крім цього гламуру і легкості, це робота. І ти мусиш працювати і дивитися навколо. Це зрозуміло. Але, знову ж таки, для себе те, з чого ми почали розмову, я зрозуміла, що ну, є якась планка, до якої ти йдеш, ти хочеш завжди більшого, але для мене основне – це не, там, не перемогти там, якусь там дівчинку, чи якогось там хлопчика, чи якогось там такого дизайнера, чи якийсь бренд. А моя ціль трошки в іншому. Моя ціль – це мати гармонійне життя. Тобто, щоб моя робота не заважала моєму особистому, щоб я мала час на відпочинок. Тобто, скорше, мені не подобається, конкурувати. Тобто це забирає якусь енергію непотрібну. Скорше я концентруюсь на собі, думаю про свої якісь проекти, те, що роблю я, дістаю від них задоволення. Ну і тоді вже всі решта. Тобто, по суті, з українських дизайнерів, напевно, в 2008 році я була одна з перших, хто поїхав в Париж. І дуже багато відомих тоді людей казало, що ти їдеш, слово «байер» ніхто не знає. Це був справді великий ризик. Але якщо б я слухала всіх, хто щось говорить, нічого б не вийшло. І ще, крім того, додам, що якраз в Україні, що мені дуже імпонує, це те, що якраз українські дизайнери, вони завжди допомагають один одному. Тобто, завжди діляться інформацією, завжди є така як спілка, тобто, як то гуртом батька легше бити. Тобто, те все, що коли ти виходиш на світову арену, покупці, клієнти, вони можуть не знати бренд, назву бренду чи ім'я дизайнера. Але коли вони, знову ж таки, я повторюсь, бачать лейбл Made in Ukraine,
це завжди виникає, викликає гордість, повагу, тому що всі знають, що це буде добре, гарно, якісно. До речі, так. Нагадаю, що ми дивимося програму «Мар'яничі на ніч», і з нами Олена Даць, Made in Ukraine, дизайнерка, яка відкриває Україну, як країну, яка створює справді красивий одяг для красивих людей. Гаразд, я вірю, що за кордоном достатньо майданчиків для того, щоб дизайнерський одяг українських майстрів здобував собі авторитет і продаж, і ставав комерцією. Але от я, як видавець, знаю, що часто ті книги, котрі ми продаємо за кордон, їхні права в Україні, вони можуть мати досить таке обмежене коло тих людей, які їх зрозуміють, розуміють їхню естетику, скажімо, якесь інтелектуальне, там, графічне наповнення. Чи це так само відчуваєш і в сфері свого цього фешн-заняття? Так, це правда, але знову ж таки мені пощастило. Романтика, дівчата, вони всюди однакові. Вони завжди хочуть бути красивими, розумними і так. Тобто сукенки, мені здається, завжди будуть в моді. Знову ж таки, більшість моїх клієнток, вони є з Близького Сходу. Вони люблять одягатися, ми дуже близькі по духу. Цікаво, цікаво. З Близького Сходу. Так, так. Під Паранджею, під тим всім є багато дуже красивих сукенок, і вони міняються там раз в день, і на іншу забаву ти не маєш права вдягнути таку ж саму. Ось, тому... Я собі подумала, чи так? Вони часом не переконували тебе поносити паранджу і відчути, як це ходити в сукні від дизайнерки, а зверху носити паранджу? Ні, ніхто не пропонував, навпаки, завжди всі хочуть багато кольору, багато яскравості, тобто мені дуже імпонує якраз оця дівчачість. І це дуже приємно. Також в мене є багато коліжанок на Майамі. Це коли ми збираємося, це галдьош, напевно, чути через океан. І це, ну, тобто, на кожен товар є свій купець. Тобто, ти знаєш, так звучиш так просто заворожливо. Для багатьох це просто такий, знаєш, коктейль із бульбашок. Так, я можу... Майамі, з вечірками Майамі. Оленко! Так. Тяжкі часи на вулиці, що ти? О, ні. Часи завжди однакові. Часи завжди є однакові, просто залежить, як ти на це все дивишся і на твій погляд до того. Ти можеш зробити собі піжаму Петі вдома, прекрасну, зробити прекрасну фотосесію і буде тобі щастя. Це правда, до речі. І до цього питання. Чи можливо таке, власне, радісне, веселе життя, життя з красивим одягом, із симпатичними вечірками, з певними обмеженими бюджетами. Я маю на увазі гроші, краса життя. Гроші, воно допомагає, звичайно. Це я не буду лукавити і говорити щось інакше. Але також смак вроджений якийсь. Тобто не завжди це, тобі може стати в пригоді. Тобто деколи дівчата може з обмеженішим бюджетом можуть набагато красивіше. Тобто фантазія все-таки вона завжди буде глибшою, багатшою і ширшою, ніж гаманець. Добре, я тоді, знаєш, скажу, спитаю тебе річ таку досить провокативну. Чи ти згадаєш про якісь такі часи, коли, чи було в твоєму житті таке, коли ти могла піти на секонд-хенд і знайти там саме те, що ти хотіла? Та, точно ні. Але я все ще маю це в планах, тому що я страшно хочу якісь капелюшки 50-х років. І окуляри. Оце в мене тоді ще тобі треба в Париж. Так, на блошиний ринок. Так, це в мене ще в проєкті. Поки що ще ні, тому що, знову ж таки, коли я приїжджаю в Париж, це в мене зранку до ночі цей шоурум, і гуляти виходить тільки по ночах. Ну, або там якийсь один день зранку. Відповідно, ти залишаєш його якийсь на якийсь музей або зустріч з друзями,
але це я ще, в мене це галочка ще не поставлена. Я тобі скажу, що ця галочка в мене поставлена дуже давно, в кінці 90-х. Шулявка, міст. І якийсь дуже відомий в Києві цей ринок. І там можна було знайти якісь фантастичні, власне, капелюшки, рукавички, такі хустки шовкові, справжні. І я пам'ятаю, що десь було так холодно, а ми з моєю товаришкою відшукали ще якісь такі просто неймовірні ніштяки, які можна було взяти хіба що в Парижі. Так, ну це, ну тобто це я таке, ой, я таке дуже-дуже-дуже люблю, і це я теж таке всяке старьо, це моє, та, поритися в чомусь. Правда? Тут дуже-дуже класно. Дуже завжди щось можна, якісь скарби відзнайти. До речі, чи ти маєш в Парижі такі улюблені місця? Коли ти, куди ти повертаєшся і любиш просто там сісти, попити кави, помріяти? Так, це таких місць є вже не одне. Але крім самих місць, мені пощастило, що вже є і люди, без яких я собі не уявляю Парижу. Це фотограф Юрій Білак. Можливо, ти знаєш, дуже завжди красиво і гарно він показує Париж з іншого боку, і також мене моя коліжанка Еліза. Тобто без цих двох людей я собі не уявляю Парижу. А також обожнюю кафе Марлі з виглядом на Лувр, на піраміду, бокальчик шампанського. Познайомитися з паном Андрієм Шкілем, котрий... Ми знайомі, але екскурсію по Монмартру мені ще не робили. А я вже це пройшла. О, бачиш? Значить, і виноградники на Монмартрі. Це я бачила, але без нього. Ну, тож, знаєш, ми рідко бачимося, але ми можемо розуміти, що в нас можуть бути якісь спільні мрії. Можемо собі, знаєш, замріяти, наприклад, поїхати в Париж, зробити концерт Мар'яничів і піти на показ до Олени Даць. Може. Знаєш, що я ще хочу? Так. Знову ж таки, на Монмартрі, там є ця будка, де Амалія ці збирала знимки. Я була там. Да, тобі вийшло зробити там фотографію? Мені ні. Це таке враження, що нікому не виходить. Я хочу, щоб це на кінець-то запрацювала, ця штука. Ну, ти така, знаєш, дівчина з того фільму, дуже схожа на дівчина, яка Амалія. Я, до речі, дуже люблю французький кінематограф. Якщо мені потрібно розслабитися, трошки провести свої себе дотями, то я починаю вибирати якусь французьку мелодраму чи або французьку комедію. До речі, вони справді дуже такі легкі. Музика і фільми – це прекрасно. Тебе є час на це? Так, звичайно. Гармонійне життя, воно має бути наповнене всім. Потрошки. Як добре, що я тебе запросила сьогодні в програму «Мар'яничі на ніч». Дякую. Я рада, що ти рада. А ми повернемося до вас обов'язково. Дальше я не знаю. Ви зрозуміли, що сьогодні у нас на віллі шафран справжня парижанка, львівська парижанка Оленка Даць. Так ідеш собі по Шан-Залізе і підспіваєш. Якби я вміла співати по-французьки, я би точно тебе підхопила. Сьогодні у нас така справді паризька розмова. Але ми пам'ятаємо, що ми у Львові, а Львів – це центр Всесвіту. Так, це правда. Сюди всі сходяться, всі з'їжджаються, все відбувається тут. Музи тільки над Львовом літають, більше ніде. Ну, принаймні, тут народжуються такі красиві дівчата, такі талановиті дизайнерки одягу, зокрема. І, знаєш, мені здається, що неминуче, коли ти вже маєш якусь творчу професію, ти готовий до експериментів з іншими якимись митцями, з іншими творчими людьми на перетині різних от мистецтв. В тебе таке є?
Так, це завжди дуже цікаво розповідати те, що ти робиш, отримувати, бачити, що відбувається навколо. І от буквально зараз мені дуже пощастило. Ми знайомі ще з академії, але зараз якось вже Сергій відомий художник, я якось там вже зробила. І якось ми так зустрілися знову, і це була дуже приємна зустріч. І ми почали спілкуватись, обговорювати, і, звичайно ж, ну, творчі люди, напевно, найбільше якось відчувають якісь моменти і хочуть це якось розповісти, видати, хоча, знову ж таки, ця тема зараз у всіх на слуху. І разом з Сергієм, це була його ідея прекрасна, ми зробили такий проєкт, який називався «Disinfected». «Disinfected». Про дезінфіковану. Я думаю, як би це мало звучати? «Disinfected». Ось. Така тема цікава, такий ярлик, тобто коли ти говориш це слово, напевно, в кожного виникає якась така своя думка. Тобто, і він став якось в один момент дуже багатогранним. Тобто Сергій намалював картини, продезінфікував їх таким спеціальним принтером. Я зробила сорочки, теж ми їх продезінфікували. І різні дівчата з різних сфер життя, вони їх я можу довго про це розповідати, бо це було так цікаво. Тобто ми принтували, загортали. І, ну, все, загорнули, все, продезінфіковано. Знаєш, як за столиком в ресторані, що ти все, не можеш сісти. То ви такі концептуалісти? Так. І коли ти розгортаєш, тобто ти перша, хто бачить цю сорочку і що там відбувалося. А сама презентація відбувалася в галереї. Сергій поставив свої картини на фоні суконь. І дуже класно, тому що, знаєш, так, я спочатку перестрашилась, думаю, боже, серйозний художник, такі гарні картини, треба цей весь балаган забрати, щоб це все красиво висіло. Але коли Сергій приніс свої роботи, воно все дуже гарно лягло разом. І знову ж таки, це теж якби народило свою певну філософію про те, що... Він дуже сильний художник, це та, правда. Так, він надзвичайний. Я люблю його роботи, давно та. Його знаю. Та, потужна особистість. І я була та. На цій виставці. Мені було дуже приємно тебе бачити. Дякую, що ти завітала. Ось. Тобто було надзвичайно цікаво почути думку різних людей. І знову ж таки, картини з написом «Disinfected» на фоні суконь. Так, на жаль, вже вечірки, чи якийсь подорож, чи це все, що відбувається в житті, вже буде з таким маленьким, не дуже приємним присмаком. Але дай розкажу. Давай. Дай розкажу. Але знову ж таки, що в цій галереї нашій цим написом «Disinfected» ми навпаки хотіли подарувати оцей момент спокою і навпаки відмежувати всіх від якихось проблем, від чогось, тобто, ну, заспокоїти всіх. Have fun, розслабляйтесь. Ну, перед твоїм приходом так. Все тут дезінфікували, тут все гаразд, можна бути розслабленим. Якраз я з тих, хто яблука їсть з землі чи з дерева, не миючи. Але ти зараз говориш про момент незворотного такої зміни в свідомості. Адже ми вже стали іншими людьми, для нас все мусить бути, власне, продезінфіковано. Як хто? Кожен вибрав собі свою межу, до якого моменту. Ну, тобто, я не кажу облизувати там перила, але ну, кожен ми собі обирає. Ми з Мар'яничем не встигли, розумієш, все продезінфікувати і встигли перехворіти ковідом усі. Я ще ні, але бачиш, все гаразд. Я дезінфікуюсь просеку. У кожного кожен має у кожен свій метод, так. Але знаєш, все одно, це змінилося суспільство. Ми часто просто не маємо впливу на якісь речі. Так. І ти не можеш так легко поїхати в той самий свій улюблений Париж. Так, правда. Тобто якось треба. Згадала, що. А, там. Ця блузка була куплена в Парижі. Красива, дуже красива. Далеко. І далеко до цього Парижа й. Ну, ти знаєш, як? Я навпаки, я нема. От є люди, які ой, я не можу це, я не можу інше. Ну, може щось інакше. Ну, а є, ну, тобто завжди є якась межа. Тобто є якісь люди, які взагалі ходити не можуть, і що їм вмирати вже і не жити далі життям. Тобто, ти можеш знайти якусь свою філософію собі, якусь свою радість. Оленочка, якраз це дуже добре, що ти про це говориш. Ну, одна із наших таких, напевно, найбільших ідей цієї передачі
пробуджувати радість в людей, говорити про те, що ми живі, живі, і поки ми живі. Дуже правильна ідея. Ми маємо отримувати радість життя, бо це тут так, це божественна радість. Це інакше ми просто маємо такий гріх, скажімо, не жити, не віддавати, не творити, не бути собою. Там ми маємо наповнювати цей океан культури, любові, радістю і якимись гарними речами. Гарно, що в нашому прекрасному місті і в нашій Україні є люди, котрі вміють наповнювати радістю цей океан культури, любові. І оце Олена Даць. І ще, крім того, я дуже тішуся, що українських майстрів, українських фешн-майстрів стало так багато. Вони дуже якісні і можна вже собі вибирати улюблених. І справді тут уже немає такого, знаєш, такої недосяжності. Тому що колись це взагалі, знаєш, там річ, яка є створена дизайнером, це щось таке захмарне. А зараз дизайнери вже перейшли в такий сегмент середнього класу, створюють моделі для досить багатьох людей. Я, наприклад, страшенно люблю Андре Тана. Я в нього... Це теж, я його обожнюю. Він the best. Багато чого одягаю з його. І мені чомусь все підходить, пасує. Я розумію, що він якось теж підходить з таким, знаєш, теплим ставленням до жінок. Це точно. І мало того, він дуже працьовита людина. Тобто він встає в 6 ранку, лягає вночі. Тобто оця якась така наполегливість, це теж є складовою успіху. Недавно познайомилася з теж дуже цікавою модельєркою Юлою Магдич, і в неї такі неймовірні сукні. Краса, які, красиво так, теж. В таких етнічних вишивках. І от я думаю, як це гарно, коли ти йдеш там, в Нью-Йорку і раптом бачиш у вітрині таку красу з України. Це дуже приємно. Це гордість, це приємно, правда ж? Правда, я знаю, що люди культури, котрі власне змогли передати своє мистецтво за кордон, вони свого роду стають амбасадорами України. Так. І відчувають таку якби місію свою за цілу країну. Так, і якраз саме тим ми створюємо позитивний імідж нашій державі, що це не тільки там якісь проблеми, а в нас є гарні дівчата, гарні сукні, гарні пісні. Тобто це, мені здається, дуже важливо. Ми щось дуже мало говоримо про чоловіків. Ну, сьогодні такий дівчачий вечір, дівчачий вечір сьогодні. Ну, добре. Все-таки зачеплюються там, знаєш. Я думаю, що гарні дівчата – це дуже круто, але гарно, коли біля них ще чоловіки, які, скажімо, цьому сяйву допомагають ще більше світитися. Так, опора має бути. Так. Важливо мати дві ноги на гарній опорі, на гарному фундаменті. Що ти найбільше цінуєш в цих стосунках з чоловіком? Ну, загалом в стосунках між чоловіками і жінками. Повагу. Найперше – це повага і надійність. Напевно, ці дві речі дуже, дуже є важливі. Коли ти розумієш, що ти можеш не хвилюватись, і в тебе є прикрита спина. Я так підозрюю, що наш ефір буде десь ближче до, ну, скажімо так, до цього свята там закоханих. Або, можливо, трошки пізніше, ніж на свято закоханих. Ти взагалі святкуєш таке, як там Валентина? Чоловік приносить квіти часто, але якщо говорити про ці два свята, ще там хто святкує 8 березня, це ось. Знаєш, мені приносить квіти перш... однакові сьогодні. А, то я теж цілу передачу на це заглядаю. Він в тебе теж вночі світиться? Я ще не перевіряю. Приносить квіти 1 березня. Клас. Так що так. А він вирішив, та головне приносити жінці квіти. Мій, до речі, чоловік теж мені приносить квіти. Не за графіком. Так. Це дуже важливо. І в тебе зразу посмішка, і там все решта, якби, не має значення. Так багато важить посмішка в нашому житті. І просто любов, яку є з ким розділити. А ми чуємо звуки нашого тріо Мар'яничі. І я, знаєш, що подумала? Що оцей
трошечки цього часу, який залишилося в нашій розмові, вона так швидко якось минає. А ти переживала, що за нас багато часу, на зовсім так, багато часу. Так, я розхвилювала спочатку, що можна стільки розмовляти. Я хочу зараз скинути так хлопцям такий пін-понг і запропонувати. А як ви бачите музичну Оленку? От якими вона, якою у вас музикою вона асоціюється, якими мелодіями? Наша красуня, дизайнерка Олена Даць. Дала ти їм задачу. Цікаво, правда? Ти коли-небудь такий експеримент мала? Ні? Але це дуже, дуже приємно і дуже цікаво. Це неймовірно, тому що це твориться просто тут, в цей момент, знаєш? Carpe diem, як любить повторювати наша товаришка Олена. Теж Олена. Олена Чернінка. О, чуєш? І я бачу, що і чую, і відчуваю, що ця мелодія, цей музичний портрет Оленки, він дуже світлий. Наповнений такими, знаєш. «Mother Mary comes to me», якісь є нотки. Те, що Оленка так багато знає про музику, теж добре про тебе свідчить. Ну там, може, я не те, що спочула, але так якийсь момент. Трошки Бітлз нагадала. А знаєш, ну це насправді люди мистецтва мусять постійно знаходити собі ці джерела натхнення, з чого черпати там. Я, наприклад, можу дивитися фільм, і мені так хочеться Дякую. Вірші писати. Це. Дякую, хлопці. Надзвичайно, дуже мені приємно. Дякую. Я хочу, щоб в тебе в житті теж було багато музики. Дякую. Хочемо бачити тебе на наших концертах. З задоволенням. Я просто ще досі під враженням від цього різдвяного вечора. Це було настільки тепло і красиво. Дуже дякую. Ти знаєш, мені сьогодні снився різдвяний концерт. Нічого собі. На якому ми чомусь тричі починали «Добрий вечір, Тобі». Ну це вже було там, якби... Це вже йшло на реверсі просто. Ну, якось такий був сейшн, було весело, всім гарно. Головне, що ми знаємо, як знайти баланс між тим, щоб тяжко працювати і класно відпочивати, між тим, щоб багато думати і з легкістю проводити час. В нашому житті так багато всякого сумного. І це не означає, що ми... Це сумне можемо відкидати від себе. Ні, ми мусимо. Ми живі люди з емоціями. Дуже багато втрат був це такий час. І інколи думаю, можливо, це завжди такий час був, бо завжди хтось відходив з тих людей, котрі творили твій. Це культурний простір. От такою втратою недавно був Сергій Проскурня. Важко, важко переживати, коли відходять такі великі люди. Але ще раз повторюся і дякую тобі за те, що ти мене переконуєш в моїх думках. Ми мусимо жити і... Продовжувати. Я думаю, що ті люди, які дивляться на нас з неба, вони навпаки, вони б не хотіли, щоб ми сумували, вони б хотіли, щоб ми продовжували жити і робити щось хороше. І ми так і будемо. Ми для тебе маємо сьогодні паризький сюрприз. Ще один, нічого собі. Чудовий вечір. Дякую. Це пісня про Париж, тому що, мабуть, кожна жінка хоче, щоб її коханий бодай одного разу, а таки повіз її у Париж. Так, напевно, так. Дякую тобі дуже. Дякую. Дуже приємно. Це була Оленка Даць у програмі «Мар'яничі на ніч». Дякую. Коханий, спиш, а я же наш Париж. Ранкова кава, свіжі круасани.
рани. На світі стільки дим, ім ти вовиш, що й наших двох життів на все не стане. Я згодна на щось менше, ніж усе. Наприклад, на Монмарт о 6 ранку. Бонжур, ти ще збурмочеш піскасе. Я допиваю кави філіжанку. Коханий, спиш, а як же наш Париж? А як же наш Париж? А як же наш Париж? Коханий, спиш, а як же наш Париж? А як же наш Париж? А як же наш Париж? Арабіки, бентежний аромат, такий п'янкий, що й мертвого розбудить. А ти все спиш, то як же наш Монмартр? Без нас йому, напевно, сумно буде. Мовчиш, ну-ну, а я тобі кажу, що навіть сон, коханий, знає межі. Ось зараз все покину і побіжу шукати, де ті айфелеві вещі. Коханий, спи. А як же наш Париж? А як же наш Париж? А як же наш Париж? Коханий, спиш. А як же наш Париж? А як же наш Париж? А як же наш Париж? Спиш, а як же наш Париж? А як же наш Париж? А як же наш Париж? Ну як там наш Париж? Сподіваюся, ваші кохані обов'язково вас туди повезуть. Нехай у кожного з вас буде радість від спілкування з прекрасним, від Парижа, від тих місць, в яких вам щасливо, в яких ви закохані, в яких ви радісні. А ми з вами прощаємося. Дуже дякуємо, що з нами в цій програмі була сьогодні Оленка Даць, справжня українсько-паризька дизайнерка. Любимо вас і кажемо вам агавах! А хто боявся? Я? Хто боявся? Дуже вам дякую. А хто боявся? Камери, стоп.